Український документальний і вуличний фотограф, екс-ужгородець Михайло Палінчак презентував свою першу фотокнигу «Анамнез». Локація – маломеста арт-галері, простір – смарт-поінт. І сьогодні у нас в Ужгороді презентація цієї фотокниги. Оскільки я ужгородець, приїхав сюди, і мене запросили показати ширшій аудиторії свою фотокнигу. Фотокнига «Анамнез» – документальна фіксація карантинної реальності через світлини. Фото зроблені Михайлом Палінчаком на вулицях Києва у березні під час жорсткого карантину. Я для себе поклав таку задачу, що це задокументувати цей період, тобто задокументувати цей час, епоху. Тобто під час карантину з-за коронавіруса весь світ стикнувся з цією проблемою, і всі фотографи з усіх куточків фотографували, по суті, одне і те саме. Це унікальний такий період в історії фотографії, можна сказати. І я займаюся тим, що я документував в першу чергу те, як це виглядає в Україні, ну, в Києві, зокрема. Анамнез із латинської «анамнезіс» – сукупність відомостей про пацієнта і розвиток захворювання, що отримують при опитуванні та використовують для встановлення діагнозу і прогнозу хвороби, а також вибору оптимальних методів лікування і профілактики. Фотопроект «Анамнез» – це дослідження нашої нової норми та візуалізація змін, що відбулись та ще відбуваються з нами, нашим повсякденним та оточуючим простором у зв'язку з глобальною пандемією, спричиненою коронавірусом, зауважив фотограф під час презентації. Ну, таких заходів в Ужгороді, ну, майже не проводяться такі заходи в Ужгороді, тому це досить символічно. Плюс для маломіста Гелері цей захід, він є, ну, досить репрезентативним, тому що якби це ужгородець, який вже 15 років в Києві, який, ну, добився досить багато там, на фотографічній сцені, і, ну, якби це ще продовжує серію там зустрічей з фотографами, з там відеографами, документалістами. То, ну, це досить такий цікавий прецедент, і таких заходів, ну, ми би хотіли проводити більше. Фотокнига «Анамнез» Михайла Палінчака вийшла в другій половині серпня 2020 року за власний кошт автора, невеликим накладом.